Дайджест наших легіонерів-збірників цього тижня почнемо очікувано з Англії, але не очікувано з Забарного. Він єдиний українець, який цього вікенду провів повний матч. І хоч його Борнмут поступився Тоттенгему 0-2, Ілля видав топовий поєдинок. Ну давайте почнемо з того, що в нього одна з найвищих оцінок серед гравців Борнмута. Та навіть якщо його цифри в матчі з лондонцями проаналізувати, то там показники просто топ. У нього найбільше передач з-поміж футболістів Борнмута з точністю 91%. Він важливий елемент для виходу команди з оборони. У нього 10 з 14 виграних єдиноборств і навіть 3 успішні спроби дриблінгу. А ось подивіться, як грубо проти нашого захисника зіграв Річарлісон. Боудур, інакше не скажеш. Добре, що зі здоров'ям у Іллі все гаразд. Ну і треба ще голи Тоттенгема розібрати. Наприклад, перший. Тут лондонці розрізали весь захист Борнмута. Забарний, скажімо так, не виручив. Другий гол, ну теж, не пряма вина, але активної участі в обороні Іллі не брав.